Відновлюють покрівлю та утеплюють фасад. В будинку на проспекті Соборному 151, що торік 6 жовтня був пошкоджений внаслідок російського обстрілу, тривають ремонтні роботи. Керівник комунального підприємства управління капітального будівництва Олександр Андрієв каже, перший поверх п'ятиповерхівки вже повністю відбудований. На відновлення зруйнованої частини будинку виділено 340 мільйонів гривень. Частину грошей надали приватні інвестори. 25 мільйонів спрямували з міського бюджету, сказав Олександр Андрієв. Відновлено повністю підвальне приміщення з несучою колоною, яка була відсутня. Зараз ми розпочали вже зведення безпосередньо зруйнованої частини будинку. Перший поверх у нас вже відбудовано. Ми розпочали вже віднову покрівлі будинку. Почали ми з 15-го під'їзду. Також ми розпочали утеплення будинків. Також сьогодні розпочато буде у нас роботи по ремонту під'їзду першого і по черзі так буде зроблено до 15-го під'їзду. Також розпочаті вже роботи по відновленню електрики. Наше головне завдання, щоб конструкції до опалювального сезону були відновлені і щоб ми запустили опалення. Армопояс вже готовий, вже на днях вони почнуть заливати бетон і ставити плити перекриття між першим і другим поверхом. Перший поверх був найскладніший, далі все піде дуже швидко. Все йде з графіком. Паралельно підрядники працюють ще на трьох запорізьких будинках, пошкоджених ворожими обстрілами. Зокрема, роботи ведуться на вулиці Кияшка, 22. Там вже повністю демонтували систему опалення, а наступного тижня встановлюватимуть нову, розповідає керівник підрядної організації Сергій Дідух. Завершуємо цегляну кладку і вже сьогодні почнемо монтувати останню частину каркасу покрівлі, в цій частині, де було розрушено. З наступного тижня, з понеділка, починаємо набивати мембрану гідроізоляційну, і після неї будемо вже встановити металочерепицю. Приступили вже до поряджувальних робіт, в сховищі штукатурка робиться і сітка армувальна набивається. Переходимо вже до поряджувальних робіт повністю по квартирах. Виконані бетонні роботи і підвальної частини будинку на вулиці Сталеварів, 16, розповідає головний інженер підрядної організації Анатолій Твердохліб. Каже, наступного тижня планують заливати бетоном перекриття та працювати з покрівлею. Триває відновлення багатоповерхівки і на Застафонській, 10. Там на 90% виконані штукатурні роботи приміщень, а всередині квартир у повному обсязі зроблені електромережі. Також проведено водопровід і каналізацію, каже Анатолій Твердохліб.